Ювілейним стартом виявився чемпіонат Києва з легкої атлетики для майстра зі стрибків у довжину Віктора Ястребова. Атлет з Київщини взяв участь у 300-му турнірі у кар'єрі. Кругла цифра підступною не стала, бо ж відомо, як мучився, забиваючи тисячний гол Пеле або ж 200-й Блохін. Легкоатлет Віктор Ястребов найдовше стрибнув у заключній 6-й спробі на 6:18. Чемпіон Києва вважає, що для високого результату спортсмену потрібні три чинники – позитивне ставлення чиновників, умови підготовки та фінансування. Люди талантливые. Если эти три фактора заработают, все будет прекрасно в нашей стране. Еще раз повторюсь, это отношение к спортсмену, финансирование и, собственно, базы. Инвентарь, манежи, подорожки. Этого катастрофически нет. Очень слабенькие мы в этом плане.